Вперше в історії жінка, яка стала послом України у Сполучених Штатах, прибула до Вашингтона, розуміла, її місія тут не буде легкою. Але тоді головними пріоритетами посла вважали налагодження стосунків із МВФ, координацію реформ, яких від нас вимагала Америка. А потім почалась війна, яка повністю змінила задачі українського посольства. Український посол у Сполучених Штатах сидить тут разом із першою леді. Давайте встанемо і надішлемо чіткий сигнал світу. Сьогодні вранці колеги-дипломати вітали Оксану Маркарову не тільки із Днем Незалежності, але і з рекордним пакетом допомоги для України. Всіх зі святом, і це найкращий подарунок від нашого стратегічного друга Сполучених Штатів, коли саме на День Незалежності ми отримуємо ще одне оголошення, і воно дійсно знову рекордне. Це дуже потрібний зараз пакет допомоги, як і всі інші, тому що ми з нашими партнерами працюємо над трьома головними задачами. Витримати зараз цю навалу, перемогти завтра і побудувати дійсно таку сталу міць, яка дозволить нам захищати нашу незалежність в майбутньому. Тому всі ці пакети і через президентські виділення, і сьогоднішній пакет, який по програмі якраз розвитку, дуже важливі для того, щоб ми могли якісь швидко, а якісь з часом отримувати спроможності, які нам будуть допомагати. Тому ми дуже вдячні, ми на цьому не зупиняємось і сподіваємося, що цей рекорд так званий виділення на сьогоднішній день, дійсно майже 3 мільярди доларів в одному пакеті, це не останній пакет, який ми отримаємо від наших партнерів. Але ж майбутня підтримка залежить від політичних розкладів у тому ж Конгресі. Скажуть ті, хто начиталися публікації в пресі про конгресові вибори восени, про можливу зміну конфігурації влади. Від українського посла, яка знає про настрої неспреси, чуємо. У нас, на відміну від нашого ворога, існує демократичний процес, процес виборів, результати можуть бути різними. Але я впевнена, що підтримка в Сполучених Штатах, вона у нас дуже сильна двопартійна. Нас підтримують прості американці, які голосують за обидві партії, тому незалежно від того, які будуть результати виборів, це справа Сполучених Штатів, я впевнена, що підтримка України, тому що це буде зберігатись, тому що це підтримка цінностей. А ці цінності поділяють всі американці. Цінності свободи, цінності незалежності, територіального суверенітету. Підтримка людей визначає і дії політиків. Свіже соцопитування, яке з'явилося просто сьогодні, показало, що 53% американців вважають за необхідне, аби США підтримували Україну, поки російські війська не заберуться з її території. Причому байдуже, за кого люди – за Байдена чи за Трампа. Всюди, від дійсно високих кабінетів до зустрічі з людьми в супермаркеті, люди підходять, вони кажуть, що вони з нами, вони допомагають нам, вони запитують, що ми можемо зробити ще. І вони розуміють цю історію саме такою, як вона є. Несправедливим нападом величезної автократичної країни на невелику в порівнянні з Росією демократичну, вільну Україну. І в цій боротьбі Давида проти Голіафа всі люди тут, на нашій стороні. Ну а на питання, що Америка може зробити ще, яке часто звучить і від політиків, і від тих, кого тут називають «people from the street», пересічних американців, є проста відповідь. Наші пріоритети не змінились. Більше зброї для нас, більше допомоги для України, більше санкцій, ізоляції для Росії. Нам просто всім треба дуже активно і більш розширено працювати по цим всім трьом пріоритетам. І я впевнена, що перемога буде за нами.